Ну що, поїхали. Другий матч команди PSG Talon проти R7 Movistar. Перший матч чемпіонату світу з League of Legends 2023. У нас цим часом забанений знову Лесін та Попі від команди PSG Talon і Акалі. А у команди R7 Movistar забанений Ніко, Рел та Чарван. Цікаво, що PSG Talon не змінюють свою стратегію. Вони вирішили по банам пройтися так само. Впевнені повністю у своїй перемозі проти команди Латинської Америки. Тож, це дуже цікаво. PSG Talon, мені здається, що зараз на чілі. Маокай тим часом забирає для себе Джунджа. А Зая тим часом буде забиратися для аргентинської двійки на боті. Чи буде якийсь інший персонаж? Це може бути Кайса, це може бути, це може бути теж Езраїль. В принципі, Езраїль непогано відіграв у матчі проти ПСЖ в першому. Але забирає для себе Заю Сео. Зая Ракан? Зая Рейкан буде, скоріш за все. Зая Сіджуані забирає для себе Оді. Сіджуані проти Маокая. Виглядає Сіджуані не дуже, мені здається. Сіджуані дуже танковий пік, але проти Маокая, який є третім, мені здається, найкращим лісником у цій грі, буде дуже проблематично. Невже Джейс у нас з'явиться нарешті в цьому піку? Джейс для Мапла. Джейс для Мапла. Це може бути, звісно, знову ж таки флекс-спід пік на топ та мід, але кіберспортсмени зазвичай беруть Джейса на мід. І це буде дуже хороша гра, якщо вони його візьмуть. Рейкан тим часом взяти для себе команда PSG Talon. Рейкан у нас скоріше взяли заради того, щоб його не взяли команда R7 для дуо з Заєю. Любовне дуо буде грати, скажімо так, окремо. Наутілуса знову забирає для себе Льонс. У нас що залишається у PSG і у R7? У R7 залишається для себе взяти топ та мід, а у PSG, скоріш за все, треба взяти бот і... скоріш за все топ, тому що Джейса навряд чи вони будуть пікати на топі. Тож, цікаво, чим вони будуть перебивати. Кеннан і Сайлас у нас забанені. Кеннан забанений у PSG Talon і R7 Movistar не може взяти для себе Сайласа. Італія. Сайлас, Італія у нас забанені для команди R7 Movistar і Езраїль забанений у PSG. Для команди PSG Talon не зможуть його використати. Ксанте забирає для себе Бонг. Вако можуть забрати для себе, в принципі, Ренектона, хороший пік. Або це може бути... Дішкозавр буде виглядати погано. Дішкозавр буде виглядати погано, але вони беруть Рамбла. Рамбл перший на цьому чемпіонаті світу. І Сивір забирає для себе, скоріш за все, Вако, а може взяти і Кайсу. Кайса чи Сивір?
І ПСЖ бере... Кайсу! Ні. Боже, як вони флексять. Офеліус Рейкан. У нас ботління від команди ПСЖ Talon. Вако та Вуді хочуть взяти для себе гру на Офеліусі. Хоча Офеліус Авзаю дуже непогано виглядає. І Оріана була взята у Міреу. Піки у PSG Talon, знову ж таки кажу, набагато краще, ніж піки у R7. Оріана, як мід, мені виглядає, ну, іноді добре, іноді погано, знову ж таки 50 на 50. Заяв у Феліуса грає теж посередньо якось, тому тож і Ксанте в останні часи не дуже добре грає топ, особливо проти таких чемпіонів, як проти Ренектона, Джакса. І Ксанте в Рамбла – це буде вельми цікавий експірієнс. Що ж, друга мапа, я думаю, це може бути, скоріш за все, 2-0 від команди PSG Talon. That shockwave also is very good in those pick scenarios where you're just able to pull someone back away from that safety. So I think you do have opportunities as R7 to disrupt that. I'm curious to see exactly what the game plan is going to be. He's not here, but he's here in spirit. Yeah, he's probably co-streaming somewhere. He's almost somewhere in the ether. We can feel his presence. Still rapping about the shy. Yeah, propaganda, by the way, and I'll stand on that hill. Not going to talk about that until Swiss, but we are obviously picked and banned out in game number 2. We're going to jumping straight onto the rift. Ну що, гра розпочинається через 3, 2, I think the big one for me is just seeing how much R7 showed up in the last one. Like actually having that early aggression that was a struggle for PSG Talon. I really thought the PSG Talon that would be kind of the strength of Junja coming in with this, Maple coming in with Eco as well. До речі, PSG Talon знову на синій стороні, а R7 знову на червоній. Вирішили не розмінюватися поки сторонами команди. Can they actually really have this opportunity to fight back and take over against PSG? No, Takeover was the team last year. Sorry. Yeah. Sorry, we're gods. Sorry, if they could glory and grind their way into this game. Perfect. Good man. There you go. Well, we'll see. The glory and the grind is truly worth it coming out from either of these sides. And this is the great thing about the Мапл та Аж знайшли в well. Уді. Але поки що його не забирають. Джунджа та Вако знайшлися от Альонса, але вирішили поки не атакувати. Мірео тим часом пішов в агресію, але пробити на половину, точніше пробити на чверть хп від Мапла. Мапл знову починає стріляти. Ну, те, що я і казав, Оріана може бути піком 50 на 50, може бути добре скейлитися, а може бути пробита на майже половину. Ажи. Аже змагається проти Бонга за топ. І знову ж таки Аже домінує проти Бонга, але був застанений і кріпів потихеньку забирає для себе Бонг. І дуже рівна ситуація зараз у нас знаходиться на топі. Тим часом Леон забирає знову для себе Вуді. Стріляє потихеньку, але не дозабирає. Усе от Альйонса головна проблема в тому, що вони не можуть зробити нормальну агресію і зробити перший кіл одразу ж на 3-й хвилині, але дуже добре домінують на боті. І це може, PSG, скоріш за все, буде дуже слабкою стороною для команди PSG Talon. Вуді та Вако поки що погано себе почувають. Вако наполовину пробитий. Б'ють кріпи поки що вежу. Вежа наполовину пластини може, до речі, на чверть пластини може бути. Чверть пластини вже пробита. R7.
did in that first game, constantly putting down the feathers, constantly making you think, are you going to be okay? Do I have the drawback? Do you have the position to walk up onto this? And even then, you can see Seo with the on the Zayas. Hook lands. Льонс чіпляє Вако. Вако відійшов, але тим часом флешаут, тому що вежа могла повністю їх пробити. Не забирає поки що ботлейн команда R7. Вако та Вуді ще живі. Але забирають для себе, до речі, першу пластину. Хороший перформанс показують на цьому турнірі Сео та Льонс, але не забирають поки що для себе кілів. Адже groups itself, so the fact that they are struggling so much in this bot lane is kind of telling at the moment, but I mean, great play from Seo and Leons, and the fact now again, Wacko is going to be behind. Мірел стріляє в Мапла, і Мапл буде робити вже майже наполовину. More safety underneath this tower, because Wacko is going to be behind and trying to move up towards Rift Tower. Like, this really gives a ton of opportunities for us. Знаходиться в центрі, до речі, до повітряного дракона ще 20 секунд. А обидва джанглери у нас знаходяться на позиції, і у нас на позиції знаходиться Джунджа на драконі, але Одзі знаходиться дуже далеко від нього. Але Маокай хоче підловити мід. Поки що не поспішають йти до драконів. Знайшов для себе Одзі вард. Мірео в поганій позиції. Мапла можуть потихеньку забирати команда. Мірео закерили Мірео. Мапл та Джунджа потихеньку починають його пробивати. Мірео флешаут. Мірео починає пробивати Джунджу та Мапла, і тоді підходить Одзі, продовжують боротися. Буді щось там зробив і відійшов від команди R7 Movistar на боті. Сео та Льонс непогано захищають свою вежу. Вако, Льонс по ньому не потрапив. Вако та Вуді продовжують огризатися, і контратака по вежі на боті у R7 Movistar. Але, а тим часом там 4 гравці. Вако, Вуді та Мапл підійшли. Сео мертвий. Але мертвий і Вуді. 1-1 розміном у нас у обох команд. Але прикол в тому, що R7 втратили ботлейнера. І, скоріш за все, у них буде дуже погано по демеджу в подальшому часі. У грі проти PSG Talon. Давайте подивимося ще раз. Підійшов Мапл. Вако сильно пробитий, але при цьому у Вако було більше ХП, ніж це було у Сео. Тим часом соло-кіл буде. Бонг проти Ажі. Бонг пробити наполовину ХП і відходить назад, але більше кріпів на топі знаходиться у команди R7 Movistar. Але потихеньку вони починають зменшуватися. PSG Talon. Тим часом кіл для себе взяв, до речі, Мапл. Асист, точніше, взяв для себе Мапл. Вуді та Вако знову продовжують душити, а тим часом Джунджа пускає корені. Джунджа, усі 3 гравці PSG Talon зараз душать топ.
Сео був забраний. Знову. Офеліос потихеньку починає душити і починає потихеньку робити двіжуху, яку ніхто не очікує. R7 втрачає одну пластину на топі. R7 втрачає одну пластину на боті. Бонг та Аже продовжують боротися. Бонг наполовину пробити, але ми знаємо, що Ксанте може відновлювати життя. Джунджа та Мапл хочуть підловити Міреу. Джунджа підловив. Шармо попадає Вуді. Міреу відходить. Але Вуді забирає Міреу і це робить дуже швидко. Невже буде перший дракон для команди PSG Talon? Поки що повна домінація PSG Talon на цій карті. Не можуть нічого зробити команда R7 Movistar. Аже грає проти Бонга. Maybe Woody's in the wrong place, but should be able to just dash. Still a Rakan, so he's going to have plenty of movement to get himself out of danger. We do see Так, Оді. Оді у нас на позиції на драконі шукає також варди, щоб зробитися дуже погано. Льон знову не попадає, Вуді його чіпляє чармом. Сео, ой-ой-ой, попав. Попав Оді, хоча, а ні. Оді не попав, сорі. Так, Вако та Вуді шукають Оді, але його не знаходять, і Оді може забрати для себе першого Дрейка. Але Джунджа розмінюється Герольдом, і це може бути погано для R7 Movistar, тому що вежа у них сильно пробиті. Але Вако тим часом стріляє по кріпам. Кріпи трохи пробили вежу у PSG Talon. Сіджані забирає дракона. Але Сіджані поки що не знайшла ніяких результативних дій. Бонг та Ажі змагаються на топі. Джунджа пускає знову корені. Ажі тим часом може просто взяти Бонга. Ажі забирає Бонга. Асист ще один для команди PSG Talon і для Джанвера. Мірео тим часом знов встряв. Джунджа, Ажі. Мірео забирає Ажі. PSG Talon хоч і забрали топера, але мідер R7 Movistar розмінявся. І маємо 1-1 на топі. Хоча Джунджа взяв для себе асист. Прекрасне соло від команди R7. Якби Мірео з'явився набагато раніше, мені здається, це був би можливість розвернути карту на Movistar 7, але поки що Вако знаходиться на третьому місці по демеджу. До речі, я не побачив, що Ракан зробив 2 кіла. Саппорт робить для 2 кіла, для мене це просто щось новеньке. Зазвичай просто в кіберспортивній арені робиться, що зазвичай кіли роблять АДК, але Рейкан змінює усі стереотипи. Аші тим часом
Біля своєї вежі бореться з Бонгом і змагається за кріпи. До речі, дракон наступний у нас вогняний, до нього 2 хвилини 40 секунд. Maple working between PSG. Junja and Maple want to try and get some extra gold on towards Maple, like get this tower in a position where it's vulnerable with this Rift Herald. So having that support for Woody so he can get out and start to set this play up is going to be important. So keep your eyes on exactly where Junja is leaning Оріана towards, because поки more than що likely, для like себе right хоч і now, взяла Woody's один going to be кіл, quickly behind him. але поки що виглядає проти цього Джейса дуже бідно. Мають один предмет уже для себе Маокай, Джейс. А жодного предмета тим часом не взяли для себе R7. Корені знову пустили. Бачать, що 3 гравці знаходяться у команди PSG Talon. Трійка на боті у R7 Movistar. Це Оді, Льонс та Сео. Герольд пробиває. Пробиває наполовину і одразу його забирають команда R7 Movistar. PSG Talon робить непогане душнілово. На боті. По золоту у них 3 пластини, 525 золота за рахунок того, що вони взяли. А от по золоту у них перевага тільки у Оріани. І перевага по золоту взагалі зараз у PSG 2000. І майже 1000 переваги по золоту на топі і на саппорт-лінії. PSG are going to find their advantages, especially in that top side with the Rumble just getting so far accelerated. Yeah, I think for R7, what you have to try and do is like get control over bot side, then find a way to unlock lines with that, immediately move them into mid and try and pick before this 40 seconds on Dragon, but you're not really in a position to do that right now. You can even see them rotated, say, on lines in towards the mid lane. Maple's gone for a reset, so they will get control over mid, and maybe they can try and look for a pick as this Dragon is starting to set up, but мені здається, що ця гра може закінчитися одним тімфайтом. Якщо зараз команда PSG Talon буде змагатися і гравці втратять той темп у R7 Movistar, то PSG Talon може так закінчувати гру. І так, Вуді. Оді макапчиком не попав по Джунджі. Вако. Вако. Пали. Льон, Сео, 4 гравці в R7 Movistar зараз знаходяться на міду, і, скоріш за все, це може бути тімфайт. Але поки що вдала позиція на драконі у PSG Talon. І тим часом Аже б'є вежу. Це може бути перша втрачена вежа у R7 Movistar. Вуді. Мапл попадає по Міреу, поки що якогось двіжу немає. Бон тим часом дефає вежу, вежа на чверть хп, точніше майже, я б сказав, на піксель хп. Зараз у команди R7 Movistar на топі. Джунджа тим часом знайшов дали позицію на драконі, вогняний дракон також забирає для себе PSG Talon, у R7 Movistar дракон повітряний, не знаю, що вони будуть з цим робити. Мірео. Джунджа тим часом майже попав під вплив варту, але Джунджа може потрапити по Мірео. Мапл та Джунджа. Заберуть вони Мірео, забирають вони Мірео. І Бон тим часом робить спробу дефати цю вежу, але нічого з цим не можуть зробити. Вуді та Вако засріблені. Вуді, Вако. Вако буде шукати для себе кіл. Вако поки не шукає для себе кіл. Ажі забирає нарешті цю вежу на боті. Перша втрачена вежа у команди R7 Movistar. І це погано, тому що перевага по золоту потихеньку збільшується. 3000 переваги по золоту у команди PSG Talon. Мірео по маплу попадає.
PSG have set themselves up with a 3,000 Maple. lead. They're going to get control over mid. They'll go towards Riftel. They'll extend that lead. And this is now where R7 are going to be in a ton of hurt. Odie trying to prevent that, though, by immediately moving top, but he's spotted. Yeah, no element of surprise to come out from this one here, and that's going to be... Again, this is why Так, we kind of put Джунджа PSG as such тим heavy favorites. часом This is what they were doing знаходиться at біля PSG, Герольда. just, you know, kind of calling all Так the само, bluffs, як constantly putting і in questions to the Вуді enemy team and saying, look, you're just not going to шукає, be able to де contest us, you're not going to be будуть able to kind варди, of front тому up що to us. наступний, And unfortunately скоріш за for все, R7 буде in на this game, шор. they just haven't had that same kind of Пако тим presence that they did in часом game number 1. б'є ворожих кріпів і захищає свою вежу. Yes, we get control. Мейпл Rose is just going to у slam back, нас go in the lane by himself and let him scale, let him get his items. знаходиться So, на as we kind of make топі plays і, elsewhere on the скоріш map, за все, so буде for проходити PSG, по this is лінії exactly where their comfort spot is. на Maple, though, топі, maybe not а being so тим часом Оді, Oh, he just had a але sixth sense Джейс about it. його Knew знайшов. something was up and Odie, Сіджані unfortunately, gets не spotted out так there by the accelerated shot і class. круто сховалася в кущах. So it could have been a little bit of a bait there with the amount of players that PSG had on that Бонг. top side. Yeah, immediately. Бонг хоче нарешті забрати цю вежу на боці, щоб перевага по золоту трохи зменшити у команди PSG Talon. Мейпл не забирає ще одну вежу на топі. Ozzy is still going to be in a great position against Bong. You can see Bong actually surprised to see him go for the Iceborne Gauntlet, like a full armor build into the AP damage, which is why he's probably struggling as much as he is. But this was great from Junja. Knock back first to use the W to dodge the shockwave, so he never has to worry about that and can try and get out of range. So just nice decision making from Junja on the play. And then Bong here as well, you can see like how much damage is going to come down on him in a second. Like the AP damage is melting him with the build that he's gone. Like usually you'll see the Jack Show coming through in a matchup like this where you still get those tanky stats and you can still at least have some impact in fights, but I'm just not a big fan of the Iceborne Gauntlet here. Yeah, it does feel like it's kind of for Maple and Wacko, which is great, but also just not going to help you in the laning matchup that you're in, which is the Rumble and the Maokai. So a little bit unfortunate there, but look, we'll see if it doesn't end up leading to anything more. We do kind of come up to about 20 minutes now. 13 seconds until the Baron spawns. Only about a minute 30 until the next dragon is a Mountain Soul. So п'ять-2 на користь value for both these PSG teams. Talon по кілам, на шор вже лайв. Тепер не цікаво, чим це все закінчиться, бо залишається у нас один тімфайт до перемоги команди PSG Talon, скоріш за все, тому що R7 Movistar перевага по золоту 3. Мають невдалу перевагу по золоту, мінус 3000. Точніше, це не те, що перевага, це проблема для команди R7 Movistar. Ну що, тімфайт пішов. Да, Оді знаходить для себе станчик. Знаходить для себе станчик, корені попадають по Оді, Сео Мірео, Бонд, Таліон. Не знаходять поки що для себе кілів, агресія не пішла. Yeah, I mean, at least you're getting something, but again, that big ultimate is down for R7 as they start to come into the fight, right? And that's kind of what we've consistently seen is, yes, it's nice to get the summoner spell down, but like the rest of the follow-up isn't Сео пробитий наполовину. Мені здається, що якщо Джейс буде продовжити в такому дусі, скоріш за все, Джейс буде ваншотити кожного суперника. Так, ну що, Мейпл. Мейпл у нас в центрі разом зі своєю командою в 4 поки що змагаються на міду. 4 на 3 поки що битва тімфайти поставили, до речі, Герольда. Зараз 4 в 4. 4 потихеньку підходить Ажи. Змагання буде за гірського дракона. А от, до речі, Джунджа змагається проти Оді. Він його не піймав, але знайшов хорошу позицію для себе на драконі. За дракона не поспішають змагатися, бо на шор також лайв. Ажи забирають дракона поки що. Гірський дракон для команди PSG Talon. R7 Movistar будуть форсити на шор в такому випадку?
Не форсить команда R7 Movistar на Щора. Ще один гірський дракон буде у команди. Ще один гірський дракон буде на позиції через 4 хвилини 30 секунд. Так, Мірео не бачить мапла в кущах. Джунджа тим часом пускає корені. Джунджа добре пустив корені. Мірео ваншотнутий. Ще одна вежа, до речі, впала у команди R7 Movistar. І перевага по золоту вже дуже серйозна. 5000. Майже. Джунджа змагається проти Бонга разом з Маплом. PSG Talon виглядає поки що дуже стабільно, б'є обличчя команду R7 Movistar. Оді тим часом не зможе піймати Джунджу, хоча 3 гравці, Оді продовжує агресувати. Але ця агресія нічим не завершується. По-хорошому, якби зараз PSG Talon грали вже, оскільки R7 Movistar втратили Мірео, свого мідера, вони могли б форсити на Щора, але ні. Поки що цього не сталося, і Мірео знову може бути на позиції, відправляється поки що до таверни Бонг і Мірео. Сео по ньому попали. Льонс, Оді підходять потихеньку, вежа на чверть ХП, починають її захищати, по кореням знову попадає хороші корені, і це схоже на кінечно, хоча забрали лише 2 гравців, точніше забрали лише одного, і це Наутілус, команда PSG Talon. Бонг та Мірео шукають якусь можливість піти на Щора, але такої можливості немає. Форс на Щора розпочинається у команди PSG Talon. І так, 11к, 10к, 9к, 8к, 7к, 6к, 5к, позиція Оді непогана для стілу, 3к, але відходять команда PSG Talon, відходить команда R7 Movistar від нас Щора, але тим часом стається непоганий тімфайт. Стріляють, Бонг дуже близько знаходиться біля Вуді, він його не забирає, Льонс застанує Аші може забрати його, Аші не може нічого зробити, Бонг його забирає. 7-3 на користь PSG Talon, але вже забирає для себе кіл команда R7 Movistar, це трохи добре. Мапл та Джунджа, точніше Мапл та Вако, зараз можуть форсити на Щора, вони цього поки що не роблять. Джунджа на Щора поки що не підходить. Давайте подивимося ще раз. Льонса забрали. Чарму попадав, флеш-аут від Оді. Ну, зрозуміло. Аж сильно загуляв у лісі і трьох забрати їх, його це немає проблем. Форс на Щора поки що не здійснюється командою PSG Talon, тим часом до дракона 30 секунд, і дракон буде гірський.
It feels kind of like the end of a Cooking Mama level, where you're like, everything is on fire, we're just running around trying to manage whatever we can, and yes, the level ticked Вако over. та and they Мапл managed to survive, but now it gets more оточують difficult. команду R7 Movistar, корені запущені. Мені шоковий попався, Сео забирають, це кінечна, скоріш за все буде, Бонг оточений. Бонг відходить, і це у нас поки що кіл тільки по Сео. Ще один кіл знаходить для себе PSG Talon. Дуже серйозна пустеля відбувається у команди R7 Movistar. Нічого поки що не можуть зробити, хоча розмін на дракона. Розмін дракона на Шора, скоріше за це буде, але для PSG це буде дуже багато, тому що по золоту вони перемагають 5000. They're again clutching at straws, looking for anything and everything that could possibly come out and give them some kind of an advantage as the tanks try their very darndest to kill this dragon as quick as they can. But I mean, trying to deal with a Jace is hard enough with the poke, but now with a Baron, it's going to be insufferable. Yeah, and I think, look, they were like, hey, look at Rumble bot lane. Let's try and make the pick. Let's 4v5 this. But Junja, terrible spot. Miru, not being able to connect with the ultimate there as well. And you're just so overextended trying to make this pick happen, but you just don't have the damage. I mean, again, Banshee's better on the Orianna. She's not really turning out the damage that you need to. The Xayah was set behind early, despite a nice start. 0-3. Вако та Where Аже is your з actual damage Нашором. coming from to make these picks happen? Дія якого зараз 2 хвилини. Можуть потихеньку закінчувати гру. Знову пускає корені Джунджа. Як же він душить? Бонг та Мірео нічого з цим не можуть зробити. Вежа забрана. 4-0 по вежам поки що у команди PSG Talon. Нічого не може зробити аргентинська команда. Мапл знайшов Оді. Мапл розкаже своїм тімейтам, що Оді треба взяти. Не беруть. Мапл! Не попали. Оді тим часом знайшли Джунджу, але нічого з ним не можуть зробити. Бонг б'ється по Ваку, але тим часом застане Фракан. Як же Рекан дуже сильно душить, Льонца можуть забрати, Мапл в зоні. Буді б'є Оді, Джунджа б'є Оді. Мапл забирає Оді. Ой-ой-ой, як вони сильно пробиваються, кінечно для команди R7 Movistar. Ну все, можна закінчувати гру. 2-0 на користь команди PSG Talon, тому що всі гравці мертві, і це можна просто фармити Nexus, шагати як на параді. Крокувати, точніше, як на параді. Мій український треба підтягнути трошки. PSG Talon закриває 2-0 команду R7 Movistar. Наступна гра у них буде проти переможця пари Loud проти Game Sports.